наш телеканал, він постійно слідкує за політичними подіями, які відбуваються на території Луганської та Донецької області. І декілька місяців тому один з депутатів, екс-заступник Сєвєродонецького міського голови Григорій Прігєба, він був позбавлений депутатської недоторканності. І після цього він подав позов до суду, щоб його поновили на цій посаді і надали, точніше, щоб йому надали можливість знову стати депутатом. І вже зараз з нами є на зв'язку Григорій Прігєба. І зараз ми дізнаємось, які ж все ж таки результати цього судового засідання. Пане Григорію, доброго вечора. Алло. Доброго вечора, пане Григорію. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, як ваші успіхи в тій судовій справі, яку ви подавали стосовно скасування вашого депутатства? Ну, як ви знаєте, вчора ми виграли суд з нашою командою, з нашим адвокатом, при підтримці юридичної нашої радикальної партії республіканської, української. Я благодарен очень за то, що нам помогли грамотно поставити іск, защититься в суді, хоча, якщо по суті, то жителі Сєвєродонецька прекрасно розуміють, і Луганщини, що це безпредельна власть, яка сьогодні захватила в місті исполнительные органы власти и подкупила депутатов, которые на сегодняшний день просто ручные у Сергея Шахова и у Игоря Будкова. И при слабом мэре Казакова, который зависим, по которому сегодня возбуждены уголовные дела, ну, он в принципе выносит те решения, которые естественно сегодня не усиливает его авторитета, наоборот, понижают. Ну а так званые, мы уже поняли, демократы, которые себя называли в лице самопомощи, это Нижельская, там новая партия Абрамовичей, там Чебабиновичей, я не знаю, я их путаю все время, эти фамилии, это Сафронова, которая зашла незаконно, потому что позбавила депутатства Яроша Алексея. Она уже второй раз заходит. Поэтому мы еще раз доказали, что правда она одна сегодня. И мы как политические оппоненты, единственная политическая партия, которая... Пане Григорію, скажіть, будь ласка, що тепер буде далі? Ви тепер знову стаєте депутатом Сєвєродонецької міської ради, я правильно вас розумію? Ну, ми скасували, во-первых, рішення исполкома о том, що нас, знаєте, якось силой, без нашого согласия, завели в исполком, от которого ми отказывались і публічно заявляли. И мошенническим путем сразу же после сессии в кабинете у Шахова он собрал ручную ТВК, которые, ну, преступным таким методом нас позбавило депутатов. За меня на всякий случай проголосовало 1000 сєвєродончан. Вот скажите мне, хоть за одного депутата проголосовали в городе Сєвєродонецьке 1000 сєвєродончан, которые меня даже не знали, но мне поверили. Зрозуміло, пане Григорій, зрозуміла цілком ваша позиція. Дуже дякую за те, що ви долучились та висловились. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що з нами на зв'язку був Григорій Прігєба, екс-заступник Сєвєродонецького міського голови.